Дніпрянин Леонід запевняє, працює по-білому, офшорних рахунків немає і сумнівних переказів не здійснює. Проте з блокуванням картки стикався, коли на неї одного разу надійшла кругленька сума. Я отримав компенсацію, так як я бувший воєнний. Вот. Были все выплаты по моему увольнению. Блокировали карту, не мог ней воспользоваться, наверное, где-то месяца 2-3. Ну, потом с их разбирательствами, там, я не знаю, как они сами не уточняли. Один раз я наведывался в отделение банка, говорили, разберутся. Писал письменные заявления. Ну, потом разобрались, разблокировали мне карту. Аби карту не заблокували, тепер деякі транзакції повинна супроводжувати інформація про відправника та одержувача. Цього вимагає новий закон про фінмоніторинг, який набрав чинності з кінця квітня. Найперше, ідентифікація потрібна при переказі на понад 5 тисяч гривень через платіжні системи. Проте до більшості операцій увага буде мінімальна, зазначають у Нацбанку. Під контроль підпадуть високоризиковані транзакції. Якщо раніше фінустанова контролювала суми від 150 тисяч гривень, то тепер у полі зору усі закордонні і внутрішні перекази від 400 тисяч. Многие клиенты крайне опасаются жесткого мониторинга абсолютно всех своих операций, даже на минимальные суммы. И обладающее большинство взаиморасчетов происходит на суммы небольшие. То есть большая часть клиентов абсолютно никак не почувствует текущие изменения. Не потребуются дополнительные документы, справки, подтверждения и тому подобное. Внимание в целом будет уделяться публичным личностям, к примеру, крупным взаиморасчетам на большие суммы, вот там 300-400 тысяч гривен. Щоб переказати понад 5 тисяч гривень через термінал, потрібно буде вказати прізвище, ім'я та по батькові одержувача. Якщо ж сума перевищує 30 тисяч, то знадобиться ще й номер його рахунку. Натомість під фінмоніторинг не підпадають перекази по Україні до 5 тисяч гривень, зняття коштів з власного рахунку, оплата комуналки, податків і штрафів, а також кредиту до 30 тисяч. Перекази між картками, оплата картками в мережі інтернет, в магазинах, в звичайних магазинах. Не потребує додаткової ідентифікації клієнта. Ви, власники карток, клієнти банків, можете спокійно продовжувати робити всі операції, до яких ви звикли. Проте варто бути готовими до того, що банк запитає документи про походження коштів, але в тому разі, якщо операція на понад 400 тисяч гривень або ж не відповідає фінансовим можливостям клієнта. Банк може застосувати механізми, які передбачені у таких випадках. Тоді вам прийдеться звертатись до банку і або вирішувати це питання безпосередньо з банківським співробітником, або ви будете мати тоді вже тільки судову перспективу розблокування грошей. До кінця року термінали без картоприймачів мають обладнати пристроями для ідентифікації платника за його карткою. У Міністерстві фінансів наголошують, аби всі учасники ринку призвичайлися до нових правил, передбачений перехідний період. Додатковий час до кінця року для налаштування процесів і реалізацію вимог нормативних документів. Олександра Філь, Євген Куденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».